Рату не! Рату не! Рату не! Рату не! Рату не! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ми, серби, українці, руси, білоруси, історійські смо, увек білі братські, сродні народи, єдні вери. Алісада, все договорю, да. І злий чоловік по імені Путін одлучив на та унічте наше братство. Люди, братчі мої, грець ми. Далі могучи увіти в брат. Рату не! Рату не! Рату не! Рату не! Я сам з України, я вже 2 години живемо в Сербії і знам, коліку я тежко сада українцям. І реально хотіла, мій ізлас є, да, українці віде, як ми їх підтримуємо. Не саме українці, а й руси і серби, які живе у Београду. Да. Я надамся, да німа то чи біти бармалу, легше, да віде, да ми саміма, ми реально саміма. Путін убійця! Рату не! Reflected on the screen. The voting has been completed. Please lock the machine. Will all delegations confirm? 11 L1 entitled aggression against Ukraine. Prince Council for the establishment of an arms embargo.